Останній день осені 2017-го сколихнув Україну. У Нікопольському суді слухали справу про подвійне вбивство. Суддя оголошує засідання закрите через чергову неявку адвоката. І після цього потерпілий кидає дві гранати у бік обвинувачених. Громадське розбиралося, що передувало цій трагедії. 31 січня 2016 року. Нікополь. В одному з місцевих кафе свій 26-й день народження святкує Султан Тапаєв. Близько опівночі гості розійшлись, а Султан з братами Різваном та Бісланом вирішили продовжити святкування. Чоловіки в авто вирушили до одного з нічних клубів. На півшляху біля входу у міський центральний ринок компанія стикається з Артемом Дощинським та Денисом Подоляком, яких нікопольська поліція підозрює у причетності до злочинного угрупування. Усі п'ятеро були у нетверезому стані. Сталася бійка. Сильно побили Дениса Подоляка. Цей інцидент став початком конфлікту між братами Тапаєвими і так званим угрупуванням Яна Яцишина, наслідком якого і став вибух у нікопольському суді. После дорожного вот этого конфликта Роман Жмурко тогда со своими опричниками остановили машину товарища Султана и расстреляли его машину с пистолетов ТТ и марки ПМ, как это сказали с правоохранительных органов. С этого времени начались постоянные какие-то наезды, гонения там, на Султана постоянний, там за ним якісь погоні устраювали. Родина Тапаєвих – це 9 осіб. Батько Руслан, мати Галина, 5 синів та 2 доньки. Родом вони із Грозного, столиці Чечні. У 80-х роках переїхали до України. Проживали у селі Велика Знам'янка Запорізької області. У 2005-му переїхали до Нікополя. Займалися овочевим бізнесом. У 2016-му переїхали до Запоріжжя, де відкрили СТО. Два інших учасники конфлікту – Артем Дощинський на прізвисько Ципа та Денис Подоляк. За даними поліції, підозрюються в участі злочинного угрупування Нікополя, що складається з близько 15 осіб. Упродовж 7 років, за даними поліції, вони організовують постачання та збут наркотиків у Нікополі. Очолює групу 43-річний Ян Яцишин на прізвисько «Батя». Сьогодні у провадженні Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області знаходиться декілька кримінальних проваджень відносно ключової особи та понад 15 членів злочинного угруповання, причетного до виготовлення та збуту наркотичних засобів, опію та марихуана, а також психотропної речовини метамфетамін. 6 лютого 2016-го після бійки на дорозі пройшов тиждень. В будинку Султана Тапаєва поліція проводить обшук. Якобы у нас дома оружие, которое не было потом найдено в нашей квартире. И в результате были найдены наркотики уже на выходе, когда обыск заканчивался и ничего не было найдено сотрудниками милиции. Они подбросили наркотики. Конечно же, об этом узнал брат Султана Ризван, который жил в Запорожье. Позвонил или как там они начали конфликтовать с МОПой, с Яном. 9 лютого 2016-го. За словами дружини Султана, після обшуку її чоловіка викликає до себе тодішній голова нікопольської поліції Василь Піскунов. Ганна каже, говорили про конфлікт з групою Яна Яцишина. Вони говорили, щоб він успокоївся, попустився, так сказати, і ліг під цих людей і не виказував, так сказати, свого мнение в этом городе, на что мой муж отреагировал резко отрицательно, встал и ушел. Была попытка милиции помирить, получается, их, но этого не произошло. Был ли у вас разговор с его братом, Султаном, вот перед этим? Я не знаю, Денечка. То ли отец, или так. А как мы можем получить ответ на наш вопрос? Как хотите, как получить. 10 лютого 2016-го, на наступний день після розмови Султана з поліцією, його брата Різвана Тапаєва з товаришем Ілею Боднером вбивають на перетині вулиці Казанцева та провулку Робітничого. Поліція тоді зазначила, можливою причиною став перерозподіл влади у сфері обігу наркотиків. Громадське отримало відео з різних камер спостереження і спробувало відновити хронологію інциденту. 10 лютого 2016-го, 11.13, Різван Тапаєв з товаришем Ілею Боднером прямують у сторону автостоянки, що на вулиці Казанцева. Поряд їх вже очікує червоний ВАЗ. Ось Різван із товаришем сідають в джилі «Емгрант» на автостоянці.
На виїзді їх очікує ще одне авто – зелена «Хонда». Під'їжджає червоний ВАЗ і блокує проїзд. Чоловіків у джилі розстрілюють двоє невідомих. Утім, на місці злочину перебуває ще одна автівка – чорний «Лексус». Саме у ньому, переконані Тапаєви, знаходився Ян Яцишин. Організатор, який на відео там видно, на своєму «Лексусі», на джипі їздить, Ян Яцишин. Обвинувачених у справі троє – Денис Подоляк, побитий братами Тапаєвими у січні 2016-го, Роман Жмурко на прізвисько Мопа та Сергій Вороновський. Після вбивства на посту поблизу Солоного Дніпропетровської області поліція зупинила чорний «Лексус», котрий рухався з Нікополя до Дніпра. За кермом був Яцишин. У авто виявили зброю. Поліція відкрила провадження за статтею 263 – «Незаконне поводження зі зброєю». Яцишин пояснив, що авто не його, так само, як і зброя. Спочатку Яна Яцишина відпустили під домашній арешт, а згодом провадження призупинили, оскільки підозрюваний зник. З 15 грудня 2017 року Яцишина оголосили у розшук. У справі про подвійне вбивство у Нікополі він проходить як свідок. Я когда к нему домой приходила после убийства, к этому Яцишину, он мне двери открыл, он стоял в том же халате, в котором его тогда вот задерживали в снимке, в полосатеньком халате, вот глазки свои выставил на меня и стоит смотрит, что ты тут лазишь? А я у него, эх ты, говорю, убийца ты, говорю. Ну как ты, говорю, умудрился, говорю, детей? За что ж ты, говорю, детей убиваешь, а? Ну что ж ты, говорю, собакой делаешь? Он взял перед носом дверь, закрыл же и ушел. Ну и я вообще, они ничего не боятся. Статусом Яцишина у справі була обурена не лише мати, а й батько Руслан Тапаєв. Він був упевнений, що Яцишин знайшов можливість відкупитися від суду. Це відео громадське отримало від джерел серед колишніх правоохоронців Нікополя. Запис зроблено 18 квітня 2016-го, після того, як співробітники поліції вилучили вдома у Яцишина наркотики. На ньому бачимо людину, схожу на Яцишина. Автентичність запису громадське підтвердити не може. На відео чоловік, схожий на Яцишина, розмовляє про справу Тапаєвих. Мова йде про присутність на місці злочину «Лексуса». А що, обіцяли реально, що забудуть? Там же ж одному закрили твоего этого компаньона, скажем. Еще больше не хотели никого, там же ж, ну, не один же стрелял, блядь. Там двоих закрыли, по-моему. Ну, это они хоть ловили, или сюда стреляли. Ну, там же Мопа стрелял. Они ловили. Ну, а что, того человека обидели, там, нет, там как есть, они обиды, там то побили, избили, там пошли. Они, сколько я знаю, ехали там вообще... Ты же там тоже был? Да, не было. Они там ехали разговаривать. А че лесу там, по видео? Нет. А Лексус, вот, а чем Лексус, это невозможно, а чем это Лексус? Нет, зачем? Далі чоловіки заводять розмову про нібито суму, яку мав передати адвокат Максим Коваленко у повноваженій особі серед правоохоронців. А замок руху що туди? Цього не можна було дати. Через Діардісу сотку віддати? Куди, в слідстві чи куди? Он говорил, там в Киев повезут, там туда повезут, там это, ну там поэтапно можно. Ну, говорят, заказали сюда в слезку. Ну, может быть, я... Нет, ну, твой же адвокат в курсе, он же как раз это... Ну, правильно, ему, он через него, Макс говорит, выделили вот этого человека, Кольна. Бинты. Да, сказали к нему, со с ним все вопросы, чтобы там людей, ну, уберечь, что, если что. Вот и все. То есть этот вышел на Макс, на того Макса адвоката, как адвоката фамилия? Максим, а Коваленко. Коваленко? Да, на меня, на Макс. Ми звернулись до слідчого Євгена Парошина з питанням, чи отримував він гроші за надання Яну Яцишину статуса свідка у справі про подвійне вбивство. Проте спілкуватися з нами він відмовився. Максим Коваленко – нині адвокат обвинуваченого у справі вбивства Різвана Романа Жмурка. Ми звернулися до нього за коментарем. Ну, звісно, що це неправда. Як це може бути правдою? Я нікому грошей не давав. Я адвокат, я не почтальйон і не передавач грошей.
Судові засідання у справі вбивства Різвана та Іллі затягувались, переносились. За майже 2 роки відбулось 21 засідання. У Нікопольському суді кажуть, процес гальмували. Адвокати та свідки регулярно не приходили на засідання. 8 разів не з'являлися адвокати. По черзі. У нас відбувалися заміни. По черзі вони не з'являлися, то така кількість. Окрім того, не забезпечення обвинуваченням явки свідків. Тобто всі сторони з'являються, свідки не прийшли, немає кого допитувати. От щодо свідків, чи був допитаний вже як свідок Ян'єць, що нас цікавить? Ні, не допитаний. Головою у справі суддя Андрій Чуприна. У 2014 році він випустив під заставу Андрія Галету, котрого жителі Нікополя називають кримінальним авторитетом. Це викликало неабиякий суспільний резонанс. Ми намагалися поспілкуватися з суддею про можливу спробу підкупу суду. Андрій Петрович, де можна з ним поспілкуватися? Тут прийом не веду, дівчина, будь ласка. Згідно діючого законодавства, у разі такого звернення, я зобов'язаний невідкладно повідомити органи відповідні, щоб вони провели якесь розслідування. Ніяких пропозицій не надходило. Я б звернувся би в відповідні органи. Місцеві активісти, які через власну безпеку відмовились називати себе, кажуть, що у Яна Яцишина є зв'язки з депутатами на місцях. Називають голову партії «Громадська сила» Вадима Колєсніка. Ми звернулися до нього за коментарем. Євреїв не любить народ і от журналіст. Ты мне не делал ничего плохого. Я тебе не делал. Я тебе скажу, как есть. Знаешь, мне самое главное, что мне верит моя мама и моя дочка. Все остальное я толстокожий. Хто б що не писав і хто б що не говорив. Утім, давайте повернемося до родини Тапаєвих. 24 грудня 2016 року Султан Тапаєв насмерть збив 2 пішоходів і залишив місце злочину. Нікопольський суд засудив його до 6 років в'язниці. Нині чоловік перебуває за ґратами. 5 жовтня 2017-го – 20-те засідання у справі вбивства Різвана. Батько Руслан Тапаєв звертається до суду. Аудіозапис цього виступу громадському передала Галина Тапаєва. На ньому у голосі, схожому на голос Руслана Тапаєва, відчувається обурення, що наростає. Убиті 2 чоловіки. 2 житті. Как вы считаете, видео, снятое с камер работниками полиции, которое было снято со всех камер места происшествия, является доказательством или нет? Я пока ничего не считаю по этому поводу. Есть четкое видео, люди, которые, не скрывая своих лиц, не скрывая своих машин, подъехали и все это сделали. Ну, я думаю, больше никаких доказательств даже не надо. Это все видно на видео, которое есть и в интернете, и есть у работников прокуратуры. Это у всех есть. Приехала расстроенная оттуда. Я говорю, что-то случилось. Он говорит, ну что, говорит, уже этот МОПа, говорит, они готовятся на выход. Я говорю, а что, с чего ты так решил? Он говорит, а что я решил? Говорит, когда суд удалился, говорит, нет. На совещание. Я, говорит, остался в зале суда. А этот общался, говорит, со своим адвокатом. Ну, я, говорит, услышал, говорит, там, записал. Это самое, наверное, плохо слышно. Он говорит, я записывал же на телефон. Как он, говорит, торговался, говорит, с ним. Видно, говорит, ему уже надоело сидеть там, а он, говорит, уже этому... Иди, говорит, спроси, говорит, у этого судьи, иди, сколько он там хочет, 8-10 тысяч, челексус поменять. Галина Тапаєва надала громадському аудіозапис, зроблений чоловіком. На ньому, схожі на голоси Жмурка та Коваленко, обговорюють хід справи. Слушай, а чому він перенесся просто на 2 місяці? Що це за коліна у них таке? А я теж не маю права вже спорити, ні? Не маю права суду. Надоело. 8. 10. Ну, кому-то ж надоело. Жона, блядь. Вдома.
Вдома, розповідає дружина, Руслан ледь не щодня переглядає відео вбивства сина. 17 листопада, за 2 тижні до вибуху гранати, він публікує у Фейсбуці пост. Суд затягивается. Рассмотрения дела нет. Задержаны всего 3, хотя на видео четко видно, что их было около 7-8. Я хочу напомнить тем, кто имеет отношение к правоохранительным органам и правосудию, что преступники, совершившие преступление, должны быть наказаны. Иначе общество погрузится в хаос, который коснется каждого, и семьи власть имущих тоже. 30 листопада 2017-го, під час 21-го судового засідання про вбивство сина Різвана, батько кидає 2 гранати в бік обвинувачених. Один з них, Сергій Вороновський, разом з Русланом Топаєвим, гинуть. Якщо б він хоча б муж мій бачив би, він чувствував, він же ж одразу, як це, от їм, говорить, все одно сроки дадуть, він ж надіявся, що їм дадут сроки, что их покарают, говорит, справедливо. А оно, видишь, как. Он же был сразу как-то довольный же, что это вот ходил же, говорит, ой, наконец-то они, говорит, хоть их отправят, люди отдохнут спокойно. А потом же, раз тебе, они уже торговлю, говорит, устроили, теперь уже на выход собрался. Говорить, щось нічого не можемо говорити, це саме. 2 інших обвинувачених у справі – Романа Жмурка та Дениса Подоляка – госпіталізували до місцевої лікарні у важкому стані. Їх охороняла поліція і журналістів не пускала. Термін тримання під вартою обвинувачених сплив 3 грудня і не був продовжений. Проте, за інформацією Нікопольського суду, наприкінці грудня обвинуваченим був обраний запобіжний захід тримання під вартою 60 діб. За даними поліції, їх направили до дніпровського СІЗО. Громадська звернулася до Яна Яцишина перед тим, як його було оголошено у розшук. На інтерв'ю він не погодився. Проте нам вдалося поспілкуватися з ним у Фейсбуці. В ході переписки ми почули від нього таке. Могу сказати, що денег в суд ніхто не носив. Факт. Этот человек взорвал себя, не дождавшись приговора, а уже подходили эти тяжбы, я так понимаю, к концу. Больше ждал. Так неужели перед самым концом этих тяжб не хватило терпения, любопытства, в конце концов, услышать приговор? Я думаю, там были другие причины. Під час наступного судового засідання потерпілим замість батька Руслана Топаєва визнають одного з його синів – Аслана. Громадська і надалі слідкуватиме за перебігом цієї справи.